тривають тилові будні. До своїх прямих обов'язків повернулися депутати Смілянської міської ради. 18 квітня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Порядок денний містив лише 4 проєкти рішень, що безпосередньо стосувалися життєдіяльності міста. Першим рішенням члени комісії рекомендували сесії позитивно проголосувати за поповнення статутного капіталу Смілянського комунального підприємства «Комунальник» більше ніж на 3 мільйони гривень. Це ті кошти, які були виділені в лютому місяці, і для збільшення статуту потрібно прийняти дане рішення. Кошти не використовуються, зберігаються на даний момент. Техніка піднялась в цінах, тому зараз кошти використовуватися не будуть. У випадку надзвичайних ситуацій, я гадаю, що кошти будуть перекинуті на інші статті витрат. Ідентичним рішенням комісія рекомендувала збільшити і статутний капітал КП «Смілокомунтеплоенерго». Збільшення статутний капітал на 1 300 000. Це були кошти на придбання матеріалів для заміни мереж під дорогою Н01 в центральній частині міста. Також у Смілі активно планують використовувати нове насосне обладнання для ПНС, придбане минулого року державним коштом соцекономрозвитку. В цьому рішенні ми передаємо в оренду ці насосні станції, які були придбані за кошти соцеконому. Вони вже у нас в Смілі. Ми їх передаємо з КП «Водгео» на СКП «Водгео» для того, щоб вони використовували. Вже половина поставлена. Інша половина буде доставлена найближчим часом і чекаємо того, хто попрограмує ці станції насосні. Остаточно прийняти рішення щодо зазначених питань мають на сесії Смілянської міськради, що попередньо запланована на 10 годину 20 квітня.